Сумки та гаманці, які сам шиє ветеран АТО/ООС Андрій Сайкович, приніс на роботу, аби показати колегам. Тут доволі такий зручний дизайн, вона така доволі собі середньої тонажності. Можна і щось красиве положити, і щось потрібне. Після 20-річної служби в Збройних силах України потрібно було знайти справу до душі, каже. Захопився шиттям. Ніхто його цьому не навчав. Про основні техніки пошиття виробів зі шкіри дізнався з інтернету, а далі методом спроб і помилок, розповідає. Це хобі. Це не заробіток, це хобі. І хобі, ще й плюс як психологічне розвантаження, так сказати. Тому що, наприклад, коли ти шиєш шкіру, це циклічність. Тобто, коли шов за швом йде, ти робиш це вручну, і це психологічне розвантаження. Плюс воно дозволяє практично по лежачому стані його шити. Тобто розкроїв, встав, походив там трошечки. Андрію Сайковичу 45. У Вінниці живе з 2010 року. Після закінчення Житомирського військового інституту служив у Мукачево. Є учасником АТО/ООС. 2017-го, розповідає, списаний за станом здоров'я. Якщо я 2-3 години в день рухаюсь, так сказати, то це добре. Мені постійно потребую зміни. Тобто посидів, полежав, пройшовся трішки. Тому що в одному місці в мене починається те, що в мене просто відбирають ноги. Якщо одіти бронік, я розумію, що в мене ноги, просто я втрачу ноги і буду лежати, просто-напросто нічого не зможу робити. Наразі Андрій працює в громадській організації «Автомайдан Вінниччини». У вільний від роботи час шиє гаманці. Всі процеси створення шкіряних виробів Андрій виконує власноруч. Ми шиємо ручним швом. І завдяки чому ми утворюємо всередині кожного стяжка невеличкий вузлик. Це і специфіка, і для міцності, і не дай Бог нитка перетреться, то шов не буде загалом розходитись, тому що кожен вузлик буде тримати, щоб далі шов не розходився. Аби підтримати побратимів, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації шиє кобури для зброї. Каже, оборонцям вже передав понад 50 штук. На пояс, якщо треба десь, щоб воно без розняти одіти, на скобу, під магазин. І, в принципі, коли воно знаходиться на поясі, тобто воно тут, коли і швидко можна витащити. Роботи Андрія ексклюзивні, говорить колега Ірина Смірнова. Кожен раз бачила, як його роботи змінюються, отримують кращий результат. Він вкладає душу в свої роботи. Він подарував кошельок моєму чоловіку, також він робив чехол для ножа. Дуже гарна робота і завжди згадуємо з позитивом. Однакових сумок в Андрія немає. Каже, цікаво щоразу створювати щось нове. Більшість своїх виробів дарує друзям або ж віддає в якості лотів на благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Наталя Колодій, Андрій Нєстюров, Суспільне новини, Вінниця.